Вітаю вас! В ефірі програма «На варті» – спільний проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська дивіться далі. Президент Петро Порошенко переконаний, що захищаючи свою територіальну цілісність та суверенітет, Україна не лише відстоює свої кордони, а й захищає весь світ від країни-агресора Росії та її зазіхань. Під час виступу на загальних дебатах 73-ї Генеральної асамблеї ООН глава української держави констатував, що нині українці увійшли до тієї п'ятої частини населення світу, яка переживає жахи війни. Поки я виступаю, приходять сумні звістки про ще одне щойно втрачене людське життя на фронті. У війні, яку приніс моїй країні постійний член Ради безпеки ООН. Москва робить українських дітей сиротами, катує наших патріотів у своїх в'язницях. Понад 1,5 мільйона українців стали внутрішньо переміщеними особами. Вони все ще не можуть повернутися до своїх домівок. Ця трагедія стала набувати і нового виміру – екологічного, адже Росія отруює українську землю і створює екологічні катастрофи не лише в окупованому Криму, але й на Донбасі. Петро Порошенко закликав світову спільноту пам'ятати про причини війни в Україні. Не забуваємо, що це за війна. Україна ухвалила суверенне рішення про власний шлях до вільного світу, заснованого на демократичних цінностях та правилах. Росія карає Україну за це, вбиває, руйнує будинки. Вона бреше в промисловому масштабі. Вона робить вигляд, що Україна, як і Грузія, самі напали на себе. Президент зауважив, що ООН не повинна мовчати, коли цінності та принципи, закріплені її статутом та принципами міжнародного права, порушуються країною, що має право вето. Мовчання і є тією зброєю, яку Кремль використовує проти України і, зрештою, проти всіх нас. Здатність міжнародного співтовариства забезпечити системну та неминучу відповідальність за кожне порушення міжнародного права, перш за все, норм та принципів статуту ООН, є показником того, наскільки успішними ми, як сім'я націй, можемо бути у досягненні спільних цілей. Можу вас завірити, ніщо не зупинить Москву від продовження своєї агресивної, експансіоністської політики, якщо проти неї єдиним фронтом не виступить міжнародне співтовариство, якщо покарання за її вчинки не стане неминучим. Саме відсутність відповідного покарання призводить до того, що після Грузії настала черга України, після Литвиненко – Скрипалів, після Алеппо – Ідлібу. Кремль не має наміру зупинятися на цьому. Після окупації Криму його мішенню сьогодні є окупація Азовського моря. Глава держави закликав припинити незаконні порушення, зокрема систематичні порушення свободи міжнародної навігації через Керченську протоку, як для українських, так і для іноземних суден, через незаконне будівництво Керченського мосту. Окрім того, Петро Порошенко висловив переконання, що розгортання багатонаціональної миротворчої операції з повноцінним мандатом ООН, з єдиною чітко визначеною метою щодо відновлення суверенітету та територіальної цілісності України, може бути визначальним фактором припинення страждань українського народу. Тимчасова окупація частин української території продовжує завдавати страждань українському народу та підривати регіональний і міжнародний мир та безпеку. Під час свого виступу президент України звернув особливу увагу на порушення норм міжнародного права в питаннях, що стосуються поваги до прав людини на окупованих територіях. Президент України передав Генсеку ООН ноту щодо непродовження Україною дії договору про дружбу з Російською Федерацією. Тим часом 23 вересня пошуково-рятувальне судно «Донбас» та морський буксир «Корець» пройшли Керченську протоку. При цьому військово-морські сили Збройних сил України не просили дозволу України-агресора, а реалізували своє право на вільне плавання Керченською протокою та Азовським морем, згідно Конвенції ООН та міжнародних угод.
Враховуючи поточну ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні та провокативні дії російського агресора, зокрема у Керченській протоці, керівництвом держави, Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил України та командуванням військово-морських сил було прийнято рішення щодо створення бази військово-морських сил на узбережжі Азовського моря. Генеральним штабом було прийнято рішення нарощення наших сил на Азовському морі здійснити шляхом як перекидання двох малих броньованих катерів суходолом, так і перебазування пошуково-рятувального судна «Донбас» та малого морського буксира «Корис» на Азовському морі. На виконання цього рішення з Одеси до Бердянська суходолом були перебазовані малі броньовані артилерійські катери «Кременчук» та «Лубни». А 19 вересня розпочався перехід морем групи суден військово-морських сил до порту Маріуполь. Пошуково-рятувальне судно «Донбас» та морський буксир «Корець», вийшовши з практичної гавані міста Одеси, взяли курс на Керченську протоку. Перехід до Керченської протоки та через неї проходив у складній обстановці. Одразу після виходу з територіальних вод України групу наших кораблів почав супроводжувати розвідувальний корабель Чорноморського флоту. 6:25 ціль було класифіковано як корабель Чорноморського флоту Російської Федерації. Розвідувальний корабель при Азові. Згодом до нього приєднався прикордонний сторожовий корабель агресора «Аметіст». Поблизу міста Севастополя до суден Російської Федерації долучився і ПСК «Дон». Було виявлено дві цілі на радіолокаційній станції, які не відображалися в системі. Загалом у Керченській протоці для безпосереднього супроводження двох одиниць військово-морських сил було задіяно більше 10 кораблів і катерів ФСБ та Чорноморського флоту Російської Федерації. Вже в самій Керченській протоці продовжили супроводжувати ПСКР «Крим», два «Мангуста» і «Собер». Потім виявив візуально буксир без озброєння. В ньому розміщувалася група захоплення, тому що вже коли ми проходили повз буксира на «Раптор», сідали люди, група. І це один із трьох «Рапторів», які там були, він завжди десь на відстані кабельтів 5-6 від нас. Тобто він не прямо біля нас стояв. А два «Раптора», вони спочатку там демонстрували свої там можливості, крутилися, потім вже, коли ми до них наблизились, вони стали разом з «Мангустами» і з цим «Соболем». Протягом усього переходу літаки країни-агресора неодноразово здійснювали обліт наших кораблів. Здійснювалися нальоти літаків, двічі пара Б-12-х і Ан-24-х. Перехід наших кораблів підтримувала і авіація військово-морських сил. Це стосується польотів Ан-26 в акваторії Чорного моря, а над акваторією Азовського моря безпосередньо розвідку здійснював вертоліт військово-морських сил Мі-14. 23 вересня пошуково-рятувальне судно «Донбас» та морський буксир «Корець» пройшли Керченську протоку. При цьому військово-морські сили Збройних сил України не просили дозволу країни-агресора, а реалізували своє право на вільне плавання Керченською протокою та Азовським морем згідно Конвенції ООН та міжнародного права. Під час радіообміну пограничний корабель Російської Федерації повідомив нас про наявність ПРІПу, тобто прибережного повідомлення номер 392, яким була закрита практично увесь район підходу до Керченської протоки, який визначений червоною лінією. Потрапити до Керченської протоки без порушення обмежень, встановлених Російською Федерацією, було неможливо. Тому що ми вступили в радіообмін, під час якого вимагали від російської сторони підтвердити вжиття дискримінаційних заходів, які мають таку оцінку за міжнародним правом. Це викликало відповідну паузу у прийнятті ним рішення, і врешті-решт
призвела до того, що ми отримали інформаційне повідомлення, що припам номер 393, раніше встановлене обмеження, скасоване. До речі, перевірка по архіву міжнародної бази засвідчила, що таких припав 392-393 до міжнародної бази не вносилося. Деякі російські засоби масової інформації почали розповсюджувати черговий фейк щодо начебто оплати лоцманських послуг країні-агресору. Жодних оплат лоцманських послуг при слідуванні Керченською протокою не здійснювалося. Втім, російський лоцман знаходився на борту. Прийняття на борт лоцмана є загально визнана міжнародна практика забезпечення безпеки судноплавства, тому теж не повинно викликати такої оцінки, як визнання якихось дій, направлених на підрив суверенітету України. Лоцманська проводка була проведена безкоштовно. Усі труднощі переходу не стали на заваді українським екіпажам шанувати морські традиції, здійснивши ритуал оморячення. О, моряк! Незважаючи на провокації з боку Російської Федерації, кораблі Військово-морських сил Збройних сил України «Донбас» та «Корець» пробули до пункту призначення – порт Маріуполь. Слід зазначити, що Російська Федерація і цього разу не втрималася від провокації фейків. Поблизу рейду Маріуполя в районі якірної стоянки була спроба провокації з боку російського прикордонного катеру типу «Мангуст», який нещодавно вже створював подібні дії, небезпечно маневруючи поряд з українським катером морської охорони. Прикордонний катер Російської Федерації на великій швидкості намагався зблизитись з нашими кораблями. Але рішучими активними діями екіпажів малих броньованих артилерійських катерів «Лубний» та «Кременчук» він був зупинений та не допущений до місця стоянки пошуково-рятувального судна «Донбас» та морського боксиру «Корець». Даний перехід – перший крок щодо створення нової військово-морської бази. Ми в Азовському морі повинні захистити національні інтереси України. Це і захист нашого судноплавства, це і захист наших рибалок промислової діяльності, це і захист і оборони нашого узбережжя. Ми повинні володіти повністю інформацією по Азовському морю і дати і мати можливість адекватно відповісти на любі загрози з морського напрямку. Безумовно, ми плануємо створення наших сил на Азовському морі, розгортання. Це перші ластівки, ці 4 одиниці. Ми плануємо і створити військово-морську базу на Азові і відповідні сили по забезпеченню діяльності. Наші екіпажі впоралися із поставленим завданням на відмінно. Екіпаж і «Корця», і екіпаж «Донбаса» показав досить високий рівень професіоналізму. Похід таких несприятливих умовах пройшов повністю успішно. І це ще раз підкреслює, що наші люди можуть дуже багато. У них дуже високий потенціал і хороша підготовка. Ці слова були підтверджені і діями російського агресора. Адже кількість одиниць корабельного складу, яка була залучена з боку російського агресора, більше 10, щодо супроводження пошуково-рятувального судна «Донбас» та морського боксиру «Корець», була більшою в кілька разів. А та кількість інформаційних матеріалів і фейків, котра з'явилася в російських ЗМІ, переконливо доводить правильність шляху, обраного Україною. 27 вересня на базі берегової охорони США в місті Балтиморі у штаті Меріленд відбулася урочиста церемонія передачі Україні двох колишніх катерів берегової охорони класу «Айленд». У церемонії взяли участь президент України Петро Порошенко, який перебував з візитом у США, і заступник командувача берегової охорони США віце-адмірал Майкл Маккалістер. Йдеться про 110-футові патрульні катери «Драмонг» і «Кушінг». Патрульні катери класу «Айленд» були збудовані для берегової охорони США. За даними з відкритих джерел, їх вважають дуже вдалими за їхніми мореплавними якостями. Вони мають передове навігаційне і електронне обладнання, що дає можливість використовувати їх для найрізноманітніших функцій берегової охорони.
Всього в 1985-92 роках їх збудували 49. 37 із них – далі на службі в береговій охороні США. Їх планують поступово замінити на катери новішого класу. Україна отримала самі ці катери за програмою надлишкового оборонного обладнання безоплатно, проте має оплатити супутні витрати, такі як техобслуговування, переобладнання та навчання екіпажів. У Міністерстві оборони України розраховують, що вже ближчим часом американська сторона підготує контракти на поставку обладнання та відновлення технічної готовності катерів. Із січня по червень 2019 року заплановані відновлювальні роботи і до обладнання катерів у присутності представників українських військово-морських сил. Влітку 2019 року в Балтиморі будуть навчатися українські екіпажі, а в листопаді-грудні 2019 року катери мають транспортувати до порту Одеси і провести в робочий стан за допомогою експертів берегової охорони США. Українська сторона вже провела дефектування обох катерів, а також їхніх систем і механізмів, і підтвердила, що вони перебувають у доброму технічному стані. В офіційній церемонії взяли участь президент України Петро Порошенко, який перебував з робочим візитом в США, командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Ігор Воронченко, помічник міністра оборони США Роберт Каренс та заступник командувача берегової охорони США віце-адмірал Майкл МакКалістер. Глава української держави подякував американській стороні за тривале партнерство і стабільність фінансової та консультативної допомоги. Прокоментували подію та її значення і представники військового відомства США. Цей день є ще однією віхою розвитку стратегічного партнерства між Україною та Сполученими Штатами. Перші два катери класу «Айленд» стануть ще однією цеглиною у зміцненні військово-морського альянсу між українським та американським народами. Сьогоднішня подія свідчить, наскільки Україна багато важить для збереження миру в світі. Бути присутнім на цій церемонії – це свідчення нашої взаємодії з Сполученими Штатами Америки. Ми підписуємо меморандум з військово-морськими силами України, передаємо два колишніх американських катери. Ця програма вигідна для обох наших сторін. Наш партнер підвищить свою спроможність на морі і таким чином забезпечить довготривалі міжнародні відносини, які посилюють безпеку на морі. Я впевнений, що ці кораблі чудово послужать в ім'я України. Передача катерів є сигналом усьому світу про підтримку американської сторони і допомогу в розвитку військово-морських сил України, аби наша держава ефективно протистояла присутності російського флоту в Чорному морі. Ці 34-метрові патрульні катери вважаються дуже вдалими за їхніми мореплавними якостями. Наша країна отримала їх за програмою надлишкового оборонного обладнання безоплатно, проте має оплатити супутні витрати, такі як техобслуговування, переобладнання та навчання екіпажів. Зараз човни знаходяться в законсервованому стані, без озброєння, дизельних двигунів, навігаційних систем та систем захищеного зв'язку. Саме їх встановлюватимуть на верфах Балтимору і готуватимуть до подальшого транспортування, після чого відправлять в Україну. Ці кораблі за своїми характеристиками дозволяють здійснювати патрулювання в Чорному морі протягом 14 днів без обмежень по мореплавності. Це перше. Друге, вони дуже економічні, при тому, що дозволяють рухатись морем зі швидкістю 29 вузлів протягом цього часу, наскільки хватить палива. Ці катери мають можливість встановлювати додаткове оснащення. Додаткове оснащення буде встановлюватись як тут, так і в Україні. І в першу чергу це оснащення щодо бойової зброї. В Міністерстві оборони України розраховують, що вже ближчим часом американська сторона підготує контракти на поставку обладнання та відновлення технічної готовності катерів. Українська сторона вже провела дефектування обох катерів, а також їхніх систем і механізмів, і підтвердила, що вони перебувають у доброму технічному стані. Із січня по червень 2019 року заплановані відновлювальні роботи і до обладнання катерів в присутності представників українських військово-морських сил. Влітку 2019-го в Балтиморі будуть навчатися українські екіпажі, а в листопаді-грудні 2019-го катери мають транспортувати до порту Одеси і привезти в робочий стан за допомогою експертів берегової охорони США.
26 вересня у Києві відбулася урочиста церемонія старту проєкту Трастового фонду НАТО із захоронення радіоактивних джерел. Ліквідація могильника радіоактивних відходів, які зберігаються на об'єкті Цибулєве Міністерства оборони України. У заході взяли участь віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе, заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції генерал-лейтенант Анатолій Петренко, менеджер програм загальних послуг та співробітництва Агенції НАТО з підтримки та постачання Джон Босманс, голова Державного агентства України з управління зоною відчуження Віталій Петрук, інші почесні гості. НАТО допомагає нам очищати ті території, які створилися в результаті недалекоглядної політики Радянського Союзу, коли влада не дбала ні про здоров'я населення, ні про екологічну ситуацію, і, власне, не турбувалася про те, що ж відбуватиметься з прийдешніми поколіннями. А сьогодні ми маємо можливість забезпечити, гарантувати, по суті, безпеку людей на тих територіях, які піддавалися небезпеці. Я впевнена, що ця друга фаза буде відбуватися в Кіровоградській області, а в Цибулевому. Вона буде такою ж ефективною взаємодією, як і при першій фазі виконання цього трастового фонду, і ми зможемо рухатися далі і ефективно реалізувати її так само, як і першу. Генерал-лейтенант Анатолій Петренко висловив вдячність від Міністерства оборони України, Агенції НАТО з підтримки та постачання і усім країнам-донорам проєкту. Заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції акцентував увагу на тому, що виконання заходів проєкту дозволить позбавити Міністерство оборони та Збройні сили України від виконання невластивих функцій і спрямувати вивільнені ресурси на посилення оперативних спроможностей Збройних сил України, вирішення пріоритетних завдань у сфері обороноздатності. Сьогодні, безперечно, початок важливого проєкту для Міністерства оборони, який дозволить нам виконувати одне із завдань оборонної реформи, а саме вивільнити Збройні сили від виконання невластивих функцій. Це те, що відволікає наші людські і матеріальні ресурси, і саме за підтримки НАТО ми зможемо оптимізувати наші спроможності для виконання прямих військових завдань. Генерал-лейтенант Анатолій Петренко назвав започаткування проєкту демонстрацією успішного спільного виконання комплексного пакету допомоги НАТО Україні. А також підкреслив, що Міністерством оборони України будуть забезпечені усі заходи, що стосуються виконання проєкту. Справу рейдерського захоплення і продажу з молотка Одеського автомобільного ремонтного заводу, що належить Міністерству оборони України, цього тижня розглядали в апеляційному господарському суді Одеської області. Здавалося б, ще влітку господарський суд встановив, що майновий комплекс на території колишньої військової частини було реалізовано непрозоро, за зниженою вартістю з низкою порушень. Як наслідок, угоду купівлі-продажу і свідоцтво права власності на об'єкт судді визнали недійсними. Втім, відпускати ласий шмат землі у 4 гектари з будівлями і майном держпідприємства, сторона бізнесу і за сумісництвом, найбільші фірми-кредитори «Дартосбуд» і «Сіті Інтайм» не збираються. Нині вони оскаржують рішення суду першої інстанції і вимагають, аби їх визнали власниками комплексу. Натомість військові правозахисники наголошують, об'єкт реалізовано незаконно, а отже він має повернутися до сфери управління Міністерства оборони. Про перебіг судових баталій далі у сюжеті. Виявлені факти штучного доведення державних військових підприємств до банкрутства і продажу їх за безцінь, привласнення земель Міністерства оборони та розкрадання мобілізаційних ресурсів в останні роки набувають великого резонансу в суспільстві. Подібною є справа Одеського автомобільного ремонтного заводу Міністерства оборони України, що переніс і банкрутство, і рейдерське захоплення, і навіть продаж у той самий момент, як земля, об'єкти і майно були арештованими і не підлягали будь-якій реалізації. Тривалий час була процедура банкрутства стосовно зазначеного підприємства, але в січні 2018 року, 17 січня, було проведено саме дії з боку колишнього ліквідатора цього підприємства Салієва Ібрагіма Інверовича по відчуженню зазначеного майнового комплексу, на нашу думку, з грубим порушенням вимог законодавства України.
Військові юристи наголошують, йдеться про зазіхання на сферу інтересів Міністерства оборони. Повністю ігноруються правові норми, що регламентують відчуження військового об'єкту в процедурі банкрутства підприємства, яке розташоване на його території. Був проведений аукціон, укладений договір. За 10,5 мільйонів гривень було продано саме будівлі і споруди, які знаходяться на території заводу. Як я зазначив у судовому засіданні, ми вважаємо, що ціна, яку було реалізовано це майно, дуже занижена, не відповідає фактичній ринковій вартості цього майна. Можуть продати майно, яке стоїть, ну, наприклад, 100 мільйонів, а продати за 1 мільйон. Тому саме я вважаю, що це запобіжник, який виставлений в законі, і він саме передбачає, що коли виставляють на продаж, щоб не було продажу державного майна за безцінь, вони мають погодити з органом управління. Вони мали направити оцінку цю на Міністерство оборони, і Міністерство оборони мало надати згоду або відповідні заперечення. З 14 споруд, що знаходяться на території заводу, за більш-менш прийнятною вартістю було оцінено лише декілька. Більшу частину комплексу з майном і технікою експерт ліквідатора заклав фактично за копійки. І це привернуло увагу військових правників. Там знаходиться різне обладнання, рухомі речі, в тому числі автомобільна техніка, яка перебуває на обліку за цим державним підприємством. Дізнавшись про проведення незаконних дій, Міністерство оборони України звернулося відповідно з заявою в прокуратуру, було зареєстровано кримінальне провадження, і в рамках цього кримінального провадження було накладено арешт на цей майновий комплекс. Незважаючи на це, Салієв 17 січня провів відповідний аукціон з продажу майнового комплексу державного підприємства в іншому місці, в інший час. Вони прискорюють, як можливо, скоріше продати, і після цього вже, щоб неможливо було повернути. Саме 17 січня, коли мав проводитися аукціон, було багато представників і електронних, і письмових телекомпаній, які прийшли для того, щоб бути присутніми і побачити, яким чином проводиться аукціон з продажу цього заводу. Але їм не тільки, так скажімо, не надали можливість бути присутнім і знімати, і довести до громадськості порядок, і як це відбувалось. Їх взагалі не запустили на територію цього підприємства. Де саме відбувся аукціон і чому туди не були допущені представники громадськості та Міністерства оборони як законного власника? Яким чином майно, що перебувало під арештом, було продане і, мало того, зареєстроване на нового власника – товариство з обмеженою відповідальністю «City in Time»? Представники бізнесменів пояснити суду не можуть. Утім, не визнають в своїх діях ознак порушення майнових прав Міністерства оборони України. Передачі цього майна покупцю за аукціоном не могло відбуватись за наявності арешту. Арешт був накладений 26 грудня і знятий лише 25 лютого. Ми, дізнавшись про це, отримавши відповідні документи, в лютому нам була подана Міністерством оборони України саме позовна заява до господарського суду Одеської області. І 12 червня 2018 року господарський суд Одеської області, розглянувши доводи поданої позовної заяви, задовольнив її і визнав, що аукціон відбувся з грубими порушеннями, скасував, визнав недійсним цей аукціон, скасував саме договір, укладений на підставі цього договору, на цього аукціону, і визнав недійсним свідоцтво права власності, видане товариству «City in Time». Товариство «City in Time» і один із головних кредиторів, які приймають участь по цій справі, товариство «Дартасбуд», вони оскаржили це рішення, і сьогодні відбувалось судове засідання. Військові правники, спеціалісти Південного територіального юридичного відділу Міністерства оборони України, військової прокуратури Південного регіону та військової служби правопорядку сподіваються, що апеляційний суд надасть належну правову оцінку обставинам з приводу незаконного відчуження майна Міноборони, прийме законне обґрунтоване рішення та залишить рішення суду першої інстанції без змін, а апеляційну скаргу позивача – без задоволення. Таким був тиждень для наших кореспондентів. Більше інформації шукайте на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. Бажаємо вам гарного настрою, добра та миру. До зустрічі!